Доброго здоров'ячка, хунто і хунтобори. Більшість українців не хочуть, щоб Зеленський балотувався на другий термін. Згідно з опитуванням КМІС, більше 50% респондентів не підтримують ідею балотування президента Володимира Зеленського на другий термін. О, а щось і стало. Невже холодильник виграє? Чи це робота комунальних платежів? Не вірю, що це зірвана вакцинація так працює. Бо в Україну ж доставили нову партію вакцини від коронавірусу компанії Pfizer в рамках глобального механізму COVAX. Вона налічує 117 тисяч доз препарату. Всього протягом цього і наступного тижня в Україну доставлять 473 850 доз вакцини Pfizer. Може, на це й був розрахунок зелених? На те, що ніхто посеред Європи розсадник зарази не залишить? Та й гуманісти вони там, не те, що наші клувани. В Європі цінують кожне життя, і тільки Зеленським плювати на 50 тисяч плюс померлих від коронавірусу українців. В Зеленського інші плани на Україну і заробіток на ній. Тепер до Кривого Рогу з Києва буде літати літак. 4 рази на тиждень. Це зручно, особливо з огляду на те, які дороги там від Кропіка. Хто їздив, той у курсі. Першим літачок протестував сам Зеленський. Персонально, звичайно, без попутників. Літав він на малу батьківщину. Жартувати. Особливо, Володі, заходить тема про посадки. Прям жарти сипляться один за одним. Вчора він запропонував посадити усі дерева. Сьогодні створити в країні 1551 новий парк. Тобто один новий парк в кожній громаді. Іншими словами, ну, так, щоб додати гумору, всі дуже серйозні під масками. Іншими словами, давайте садити разом. А давайте. Першим посадимо Зеленського. Поруч з ним Юзіка і нагодувати. Правда смішний жарт? Утім, ні. Юзіка не можна. Він один займе все приміщення. А приміщення в нас, по-перше, дорогі, а по-друге, більша частина давно в оренді. На даний час в Україні 147 народних депутатів орендують житло за бюджетні кошти. З них у 81 депутата є на рахунках понад 1 000 000 гривень. За рік роботи в парламенті держава компенсувала таким депутатам більше 30 мільйонів гривень на оренду житла в столиці. Найбільше серед таких орендарів-мільйонерів представників фракції – та-дам! «Слуга народу». Цілих 67 тушок. Хтось здивувався? Тому що я ні. Я дивуюся іншому. Як воно так виходить, що ще й досі ота половина наших громадян продовжує вірити Плісніві його обіцянкам? От всі заходилися обговорювати ті посадки дерев. На повному серйозі обговорюють. Уже не раз прочитав, що з сучасними технологіями та великими бригадами, та якщо зараховувати запихання жолудя в землю за посадку дерева, то посадити мільярд дерев за 3 роки – цілком реальне завдання. Я не згоден. Завдання нереальне. Але не тому, що не здійсненне, а тому, що немає відношення до реальності. Ось скажіть, навіщо Україні 1 мільярд дерев в наступні 3 роки? Чому кров з носу потрібно їх посадити? Саме мільярд і саме стахановськими темпами. Тільки тому, що дерева – це легені планети? Так це неправда, більшу частину кисню виробляють водорості в океані. Чому Зеленський не пропонує саджати водорості? Чи нам треба отримати мільярди кубів деревини до 2050 року, тому що у нас заплановано будівництво, не знаю, дерев'яних сходів до місяця? Чи ми таким чином хочемо домогтися енергонезалежності, опалювати будинки дровами, як в Сибіру? Чи у нас раптово сталося соцзмагання з Ефіопією? Ну, серйозно. Ну, має ж бути хоч якесь обґрунтування доцільності проєкту, який, за найскромнішими підрахунками, обійдеться бюджету в десятки мільярдів гривень. І ще стільки ж скомуниздять на великому садівництві. І в підсумку все одно не буде мільярда дерев, як немає обіцяних 20 мільйонів вакцин, які набагато важливіше і потрібні прямо зараз. Єдине обґрунтування для чергового попила бабла в злиденній країні виключно в тому, що Зеленський готується до виборів, які будуть сюрприз. Через 3 роки. Ось звідки терміни. А мільярд дерев – це гарне число, яке красиво виглядатиме на білбордах, чий партійний колір збігається з кольором листя. І весь цей банкет за рахунок платників податків відбудеться заради гундосиків-брехуна, який колись обіцяв не йти на другий термін.
Як на мене, наступна за величиною проблема в нас, після проблеми наївності людей, що й досі вірять Зеленському, так от, одна з найбільших наших проблем щодо різноманітних журналістських розслідувань в тому, що ми увагу звертаємо на розслідування, які нам підсовують противники, а водночас існують проекти журналістських розслідувань, що розповідають справді актуальні речі. Наприклад, на каналі «Прямий» є такий проєкт «Watch Dogs розслідування», що виходить кожного четверга. І крайній їх випуск справді шикарний. Я вже торкався цієї теми та хочу ще заглибитися, бо там красоти неймовірні накопали. Що там у нас кажуть про Зеленського? Він не краде. Він простий хлопець з народу. Ну от реальність така, що цей простий хлопець уже обходиться державі дорожче, ніж будь-хто з попередників. По-перше, цей хлопець з народу весь час кудись їздить. І знаєте, в мене склалося враження, що Офіс Президента спеціально організовує йому нові і нові мандри з банальною метою. На цих мандрівках Зеленського заробляє оточення Зеленського. Ну, або вони там закладки шукають, не знаю. Дивіться самі. Зеленського весь час треба охороняти. Президент на велосипеді був у кіно для лопухів, які на ці байки повелися. В реальності Зеленського вже возять кортежами, яких не було ані в Ющенка, ані в Порошенка. Статті розходів на охорону президента – це пісня. Наприклад, шкарпеток для своїх співробітників у донорі купує на 800 тисяч гривень, ще на 200 тисяч гривень краваток. На балансі УДО перебуває певна кількість службових собак, які за 2 роки державі обійшлися у 982 тисячі гривень. Причому 17 тисяч були витрачені, видихніть, на черевики для собак. Від вересня до кінця 2020 року УДО на автомобілі спецпризначення витратили 49,6 мільйонів гривень. Скільки там коштувало забезпечити ковідні лікарні киснем? Але і це не межа. УДО ще активно дбає про забезпечення своїх працівників житлом. Від серпня по грудень було перелічено 70 мільйонів гривень на пайові внески, причому всі ці гроші отримала ТОВ ДБК «Партнер», яка забезпечувала житлом охоронців Януковича. Що у нас там із забезпеченням житлом інвалідів війни, нагадайте? І нарешті пункт, який мене порвав. УДО закупило на новорічні свята дрова на 37 тисяч гривень, тобто близько 25 вантажівок. Лихо в тому, що всі резиденції, де відпочивав Зеленський, забезпечені централізованим опаленням. Тобто дрова там не потрібні як таке. Скільки шашликів можна посмажити на 25 вантажівках дров? Або ні, не так. Скільки мільярдів дерев треба посадити, щоб ті дрова відновити? От іще про відпочинок президента. Пам'ятаєте цьогорічний відпочинок Зеленського в Буковелі, де він фотографувався з випадковими лижниками? Так от, на той відпочинок офіційну делегацію на чолі з президентом України возила державіакомпанія «Україна» за скромну цифру – 1,5 мільйона гривень. Багато хто ще тоді казали, що випадкові лижники приїхали в Буковель разом з Зеленським. Перельоти Зеленського – це окрема тема. За 2 роки Зеленський здійснив сотні перельотів, за що ми з вами заплатили 450 мільйонів гривень. Пригадуєте, скільки разів за рік Зеленський ходить у відпустку? Ну, от. І ще. Пригадуєте, з якою помпою Зеленський оголосив про передачу літака і вертольота з президентського авіазагону до ЗСУ? Розслабтеся. Ніхто нічого не передавав. На кінець травня поточного року обидва борти перебувають на обліку ДУС. Як кажуть, головне прокукурікати, а там хоч не розквітай. Взагалі, якщо брати статті розходів ДУС, голова паморочиться. Наприклад, квіти для офіційних заходів ДУС купує по 2-5 тисяч гривень за букет. За 10 місяців квіти президента нам з вами обійшлися у 606 тисяч гривень. А ще серед витрат ДУС – запонки з бурштином за 50 тисяч гривень, рушники по 7,5 тисяч, парасольки по 11 тисяч гривень, комплект намисто і сережки за 15 тисяч гривень, брошка за 2 тисячі гривень, жіноча хустка за 26 тисяч гривень. Я сильно переймаюся за першу леді. Вона стверджує, що всі прикраси собі купує сама. То для кого це тоді її благовірний купує жіночі прикраси державним коштом?
Вам не здається, що Порошенко з Мальдивами за власний кошт платникам податків обходився у рази дешевше? До речі, минулого року ДУС убрався в бюджет 900 мільйонів гривень. Цього року у них 1 мільярд 300 мільйонів. Рекорд в історії України. Розвернися, душа! Ось про це треба говорити. Бігус, Денис, може дійде до наряду? Хоча про що це я? Бережіть себе, ставте вподобайки та підписуйтесь на Пенса. Тисяйте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім тисяйте дзвоник поруч. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати з будь-якої картки і валюти світу. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу, тож перегляд, донат, лайк і коментар – це ваш внесок у перемогу України.